Не ображайте барабашку, весна приходить з домовиками, і яким прекрасним не був би весняний день, домовики його можуть трохи зіпсувати. Адже коли він прокидається, а робить він це в останній день березня, його не відрізнити від дитини, капризує і починає пустувати. То залишки муки з мішка висипем, то білизну забруднить, то сіль замість цукру дасть. Чи відчули львів'яни, що їхні домовики вже прокинулися, запитали наші журналісти. Ну, зважаючи на те, що я живу на Галичині, то в нас такі всякі оповіді і міфи є досить популярними. І в дитинстві все-таки бабуся мене лякала, що якщо я не буду складати свої речі, то прийде злий бабай, їх позабирає, сховає, і я не буду мати в чому ходити. І це мені дуже шкода було моїх речей. Я їх ховала. Я чув, що є така. Але це байки. Мені здається, це байки. Це народ сам собі придумав, складає різні історії. Хоча, можливо, і є реальні факти. Ну, я не цікався, чесно кажучи. Ти чув щось таке про це? Не чув. Знаєш, що дітей лякають барабашки? Ай, дівчата, мене таке не питайте, тому що я професор філософії, я в таке не вірю. І взагалі в містику жодну. Я реалістка і все оцінюю раціонально. Живуть, у нас кузя є. Дома на хазяйстві остався. Можете розказати трошки? Я так просто його називаю, як де що зайдем, кажу, кузя, ти скучав без нас. Чула про те, що вони прокидаються на початку весни, знаю, але ну, я не дуже в це вірю. Хоча інколи кладу чашку до гори ногами і промовляю такі цікаві якісь там є слова, що домовичок якось, що він вночі типу, повернув всі речі, які пропали з хати. Для того, щоб на наступний день зранку наче людина може знайти ті речі. Ага. Ти ніколи такого не пробувала? Я не пробувала, але знайомі пробували. Ну, чи якийсь результат був, не знаю, але просто знаю, що вона так ставила і так говорила. А чи вони існують? Да. Ну, не знаю. Тьфу-тьфу-тьфу. Не знаю. Може, існують, але кажуть, якщо в народі говорять про таке, то десь воно є. Ні, миші в нас не живуть, слава Богу. Дератизацію у підвалі ЛКП Богданіка зробили, чи обіцяють зробити, так що дякую, слава Богу. Мультик бачив, Кузя. Це бачив, так. Асоціація. Пожалейте сироту безприютную. С малых лет жил в людях, ел недосыта, спал без спроса, не досыпал, в общем, я. Угощайся. Тьфу, какая гадость, ой, тьфу, блинов хочу со сметаной.